Голова Харківської області Юлія Світлична визнана найвідповідальнішим губернатором України. Рейтинги з такими результатами склали і оприлюднили напередодні аналітики порталу «Слово і діло». Що стало передумовою такого результату та про основні здобутки очільниці Харківщини – дивіться далі. 93% публічних зобов'язань виконана, решта у роботі. Невиконаних – нуль. З такими показниками голова Харківщини Юлія Світлична посіла першу сходинку серед голів обласних адміністрацій за рівнем відповідальності у рейтингу аналітичного порталу «Слово і діло». Цей ресурс вважається одним з найбільш незаангажованих. Поміж виконаних обіцянок Юлії Світличної аналітики називають ремонти лікарень та шкіл в районах, оснащення їх новим обладнанням, а також модернізацію обласних установ соціальної інфраструктури. Також серед виконаного перераховують досягнення в області інклюзії, ремонти спортивних об'єктів, освітлення вулиць. Почнемо з того, що це вже не перше місце, яке займає губернатор Харківщини Юлія Світлична в відповідних рейтингах. Там були до цього рейтинги, які по сукупним показникам, а це вже рейтинг такий більш спеціалізований, який ґрунтується на критерії виконання обіцянок, які даються. І отут вона теж має, мені здається, навіть безпрецедентні показники. Лідером Юлія Світлична стала і за результатами рейтингу, який проводили спеціалісти Міжнародного центру перспективних досліджень з питань внутрішньої політики. До аналізу були взяті 17 керівників ОДА за принципом, що вони працюють більш ніж півроку. Тобто вони вже можуть там плюс-мінус відповідати за якісь конкретні результати. Тож, давайте зірвемо інтригу і подивимось, хто ж у нас став на першому місці. Це у нас голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. Найбільший бал вона здобула, і це 5,4 бали. За виконання державної стратегії 2 бали, виконання бюджету 5,8, комунікаційна політика 8,5. І це далеко не єдині рейтинги, які очолює голова Харківщини. Так, за даними регіонального соціального дослідження соціально-політичної ситуації на Харківщині, яке було проведено в минулому році у рамках вивчення ситуації у регіоні, соціологи опитали близько 8 тисяч респондентів. Виявилося, що найвище місце в цьому рейтингу посідає саме очільниця області Юлія Світлична. Роботу губернатора мешканці регіони оцінили найбільш позитивно. Її підтримали майже 2/3 опитаних. Кожного дня вона спілкується з людьми, тобто її робоче місце – це не кабінет, а вся Харківська область. І от в цьому феномен, що вона постійно спілкується, вона не чекає там якихось довідок, а вона наживу знає проблеми людей, виявляє їх. Ну так і має працювати сучасний менеджер. Вона для всієї України от показує приклад, як сьогодні по-новому, по-сучасному має працювати найвища посадова особа області. Політологи кажуть, один із головних факторів такого рейтингу – це комунікація Юлії Світличної з жителями області. Вона не тільки знає проблемні питання пересічних громадян, а й вирішує їх. Надо дать должное Юлии Светличной, она достаточно умело и эффективно коммуницирует с людьми. То есть она готова ездить на предприятия, ездить в глубинку, в районы и общаться с людьми на короткой дистанции. Не часто встречающееся качество у региональных руководителей, вот, судя по другим регионам. Ну и соответственно, все это отражается в том, что Харьковская область и Харьков занимают лидирующие позиции с точки зрения качества жизни, социально-экономических показателей. По сравнению с другими регионами. Харківщина на чолі з губернатором Юлією Світличною вже третій рік поспіль очолює і рейтинг соціально-економічного розвитку регіонів. За результатами оцінювання, Харківська область підтвердила своє перше місце за напрямом доступність і якість послуг у сфері освіти, а також посіла другі місця за напрямами розвиток малого та середнього бізнесу, відновлення енергетики та енергоефективність, а також соціальний захист та безпека. Задля досягнення такого результату була проведена чимала робота керівництва Харківщини, підкреслюють експерти. Такі якості, які зараз демонструє вже 3 роки на цій посаді Юлія Світлична, говорять самі за себе. Це дійсно людина, яка зуміла бути не просто командним хлопцем, а провідником гарної, ефективної командної гри, роботи для людей, роботи на результат. І це бачать самі мешканці області, біля 70%
мешканців Харківщини підтримують Юлію Світличну. Цікаво, що очільниця Харківщини – дуже впливовий і популярний лідер. Так, Юлія Світлична була повторно обрана віце-президентом Палати регіону Конгресу регіональних влад Ради Європи. Цю посаду вона обійняла в 2016 році і тепер, після перевиборів, залишається на ній до 2021 року. Світлична також є депутатом Харківської обласної ради і керує найбільшою депутатською групою «Єдність і розвиток». А у рейтингу 100 найбільших впливових українок, який опублікував журнал «Фокус», вона увійшла до першої п'ятірки у загальному рейтингу та посіла перше місце в категорії керманичі. Юлія Котелевська, Вечірні новини.